відео на сторінці Пентагона з'явилося ще наприкінці квітня. У штаті Джорджія готують до відправлення важливий вантаж. До України передають бронетранспортери М-113. Менш ніж півроку по тому наші захисники діляться. Подарунок від Сполучених Штатів добре себе зарекомендував під час бойових дій в Україні. Це бронетранспортер М-113 від наших західних партнерів. Українські захисники використовують їх для перевезення десанту, відвозу БК та евакуації поранених. Штатною зброєю є кулемет «Браунінг» 50-го калібру. Важить цей велетень близько 12,5 тонн. Проте з легкістю долає будь-які перешкоди на полі бою. Згідно тактико-технічних характеристик, вона йде близько 64 кілометрів. Але я особисто до 80 розганявся. Тобто вона дуже швидка, дуже прутка. Величезний плюс – це то, що я не звертаю увагу, на які є передачі. Мені там під гору, під десь спуск включив 1-4 передачі. Тобто коробка-автомат, вона сама переключає, коли потрібно. Якщо це під верх, вона там більш понижену. Якщо є така можливість, більш високу передачу. Тобто я як механік, я звертаю увагу на бойову обстановку. Ще одна перевага броньованого транспортера – велика місткість. Десантне відділення цієї машини вміщає в себе 11 осіб. Хоча за необхідності наші хлопці перевозили приблизно 40 бійців. Дана техніка в Мар'їнці виконувала завдання по доставці десанта, також по вивозу десанта. Якщо були поранені, то вивоз поранені. Попадали під обстріли, але техніка себе це дуже гарно задемонструвала, тому що в неї достатня броня для осколків, тобто вона це витримує. Броня в неї 12,7 вона тримає, в БМП-2 вона не тримає. Тобто це вже є, це безпека. Я вважаю, що якщо її зрівнювати з БМП-2, то це набагато краща техніка, тому що і десанту сюди більше влазить, йому комфортніше там сидіти, ніж в БМП. З цією задачею, якою вона повинна справлятися, вона справляється дуже добре. БТР М-113 почали виготовляти у США ще у 60-х роках минулого століття. Але цей гусеничний бронетранспортер і досі є на озброєнні армії багатьох країн світу. В Україні цей важковаговик на гусеницях теж показав себе як ефективна машина для виконання багатьох завдань під час оборони та наступу наших захисників. Даяна Левченко, Євген Матрієнко, Марія Бібік, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.